Ми раді вітати нашого наступного гостя в цій студії. Отже, Джейсон Джей Смарт, американський політолог. Пане Джейсон, вітаємо вас. Дякуємо, що сьогодні разом з нами будете обговорювати і розкривати нам завісу того, що зараз відбувається в Америці, яким чином це може повпливати на світ і на Україну загалом. Ну і так само ми сьогодні питаємо у вас таке, хто більше спроможний підтримати Україну. В нас є 4 варіанти відповіді. Гарріс, Трамп, однаково, ну і нам ніхто не винен нічого. Ну і, пане Джейсон, ми, як завжди, так само ставимо перше питання подібне експерту. Отже, як ви вбачаєте, саме для України, потім поговоримо, звісно, і про світ, і, зокрема, про Америку, але саме для України, як ви вбачаєте, хто би міг більше допомогти на посаді, якщо він став президентом? Гарріс, Трамп і тому подібне. Вот, мы не знаем, что бы сделал Трамп на самом деле. То есть это для всех, это будет очень интересно знать, что он на самом деле бы сделал. Но если мы только читаем, что сказал Харрис, что сказал Трамп, мы знаем, что Трамп сказал, что он хочет срочно закончить войну в течение одного дня. И мы знаем тоже, что Россия на последнее время старается помочь его кампании. ФБР об этом уже говорил. То есть они действительно делают все, чтобы Дональд Трамп выиграл. Для меня это плохой признак. Но Харрис, да, я думаю, что она поддерживает Украину. Она сказала, что она собирается еще продолжить эту помощь из Соединенных Штатов, если она выиграет. И как это будет? То есть это будет действительно лучше, чем помощь Байдена. Это неизвестно. И, если честно, я думаю, что она сама еще не думает об этом. Она знает, что как позиция, да, она поддерживает Украину. Но что это значит, как это выглядит, она сама не знает. Потому что сейчас самый главный вопрос американцев – это инфляция, это нелегальная иммиграция. Экономичные питания. Вот, именно те вещи, которые сейчас они чувствуют и видят сами каждый день в Америке. Из-за того, что только после выборов будет ясно, кто ее советники будет, откуда эти советники, и если они будут еще сильнее, чем команда Байдена. Ну і зараз також про допомогу, якої так сильно потребує наша держава. Є повідомлення від президента Зеленського, який заявив, що є фіксація збільшення постачання від партнерів згідно з пакетами підтримки, зокрема щодо артилерії. Президенту доповіли щодо ситуації на фронті, на Покровському, Курахівському, Турецькому, Куп'янському напрямках, а також щодо Курської операції. Бачимо фотографію наради з президентом. Є міністр оборони Рустем Умєров, є головнокомандувач Олександр Сирський. Ну і Умєров доповів щодо постачання дронів українського виробництва для сил оборони. Зеленському Зеленський також доручив йому збільшити замовлення безпілотників для операцій. Пане Джейсоне, чи можна говорити, що це також якось стосується Америки? Ми бачимо, що фіксується збільшення постачання зброї нашій державі. Чи може це бути, скажімо так, останній подих? Ну, умовно, так не в прямому сенсі, останній подих допомоги Джозефа Байдена Україні, того президента, який вже скоро залишає свій престол, так би мовити, і скаже українці, давайте я вам наостанок ще більше допоможу. Я думаю, що Джо Байден уже, ну, звісно, уже вибори завтра, але до виборів не хотів робити нічого, яке може впливати на вибори в США. Він знає, що якщо б він показав слишком багато підтримки для України до виборів, люди би спросили, ну, республіканці би спросили, а почему ви хотите ще перебросувати оружие или дати їм деньги? Пока у нас є серйозні проблеми тут, в Америці. Это було би просто йому невигідно для демократів. І за це він ждав, я думаю, що скоро увидимо після виборів, що він собирається далі робити. Но його срок закінчиться 20 января, це вже зовсім скоро. І, звісно, у мене є, і у всіх є надежда, що він буде как последние дни в офисе, перебросывал очень много оружия и делал больше для Украины. Но это тоже возможно, что он просто решит сидеть дома спокойно и ничем заниматься на последние 2 месяца, когда он сидит в Белом доме. Vacation. The vacation, да. Пане Джейсон, давайте ще більш детально обговоримо, що наразі відбувається. Ми пам'ятаємо, що якраз 5 листопада вже будуть офіційні вибори, 6-го можуть бути результати, але ми знаємо, що так само за вашими правилами можна проголосувати достроково. Отже, понад 75 мільйонів американців проголосували достроково на виборах президента США. Це майже половина з тих, хто взагалі голосував у 2020 році. Тоді волевиявлення здійснило 154,6 мільйона людей.
Про це передає Axios. Так, зокрема, у штаті Джорджія вже проголосувало понад 4 мільйони виборців, а у Північній Кароліні свої голоси віддали понад 4,4 мільйона. В обох випадках ця цифра становить майже 80% від загальної явки на минулих виборах. Ну і кандидатка у президенти США від демократів Камала Гарріс вже проголосувала на виборах, відправивши бюлетень поштою до свого рідного штату Каліфорнія. Як пише видання «Політіко», Гарріс сказала, що довіряє системі і вірить у те, що бюлетень прибуде за призначенням. Водночас її суперник Дональд Трамп є критиком голосування поштою та поширює сумніви у надійності цього способу волевиявлення. Зазначу, що вибори у США відбудуться вже завтра. Ну, а тим часом Гарріс випереджає республіканця травня за рівнем підтримки в 4 із 7 хитрих штатів. Про це засвідчили результати опитування останнього тижня жовтня для The Times. Так, Гарріс з відривом всього в 1% лідирує у Вісконсині, Пенсильванії, Мічигані та Неваді. Водночас Трамп лідирує в Північній Кароліні та Джорджії. Тим часом в Аризоні кандидати мають однаковий рівень своєї підтримки. Це наразі становить 48%. Пане Джейсон, давайте спочатку перейдемо, звісно, до їх рейтингів, але хоча б хочеться спочатку доторкнутися до явки. Тому що зараз, дійсно, якщо споглядати і порівнювати з минулими виборами, вже явка може бути більшою і вже становить більшою, ніж було у 2020 році. Чому, вибачаєте, в цьому? Яка є причина? Тобто більше наразі американців хочуть якимось чином вирішити питання подальшого змін зміцнення Америки зсередини. Вони побачили, що їм не подобалось те, що було в країні останні 4-5 років. Чи як? Ну, люди дуже недоволені в Америці. Ми знаємо, що у Джо Байдена самий низький рейтинг і всіх президентів в нашій історії. І це просто, це дійсно дуже низький рейтинг. Но на второе місце і всіх непопулярних президентів в американській історії – Дональд Трамп. І з цього дуже цікаво, тому що у нас якийсь лузер і ще другий лузер. Оба людей, які люди взагалі їх не люблять. А що це говорить? Це говорить, що на самом деле Херес дуже слаба. Якщо вона зараз конкурент в цих виборах проти Трампа, який второй самий непопулярний президент в історії, і вона не може убеждати американцям, що вона краще, ніж це. Що це значить? Це дійсно показує слабость. Но ми бачимо, що те, які вже проголосували досрочно, був чуть-чуть більше, які демократи, ніж республіканці. Ну, тільки чуть-чуть. Це, мабуть, хорошо для Херреса, але це не зрівнить, що було 4 роки назад, коли люди проголосували. Демократична партія, як стратегія, вже кілька років намагається убеждати американцям проголосувати досрочно. І причина логічна. Тобто, якщо чоловік не буде проголосувати день виборів, тоді ми потрали його голос. А якщо ми можемо його убеждати зараз, тоді не важливо, що день виборів, він плохо себе чувствує, або є дощ, уже є голос за нас. Пане Джейсона, тут ще одна така от новина, от і хотів би загострити увагу на цьому. Камала Гарріс проголосувала поштою, а Дональд Трамп каже, я не довіряю цьому методу голосування. І це вже не перший такий, от, скажімо, наратив від республіканців, які говорять, якщо що, ми не будемо визнавати результатів цих виборів. І це мені нагадує 2021 рік, штурм Капітолію, коли прихильники Трампа вже намагалися оскаржити результати виборів. Чи може повторитися історія в 2025 році? Я думаю, що вероятність, що буде якийсь, скажімо, безпорядок, я не чекаю цього, але не виключаю його. Тобто, я думаю, що це повністю можливо. І я більше беспокоюсь не о том, що він буде там організувати якийсь безпорядок або якісь драки. Але Національна гвардія мобілізується, наскільки ми знаємо. Готується до чогось, так? Наскільки я бачив, ні, поки ні. Все зависить, що буде. Тобто, зараз соцопроси показують, що, мабуть, виграє Дональд Трамп. І з цього, я думаю, що люди не безпокоїть об цьому. Але якщо проіграє Трамп, тоді, я думаю, що швидко буде видно, що є плани, як захищати наші государства від якихось атак. А от ви якраз зазначили, почали говорити про те, що у демократів була така стратегія, щоб залучити більше своїх виборців, проголосувати достроково. І от ми бачимо, що зараз, дійсно, якщо брати оцей їх рейтинг, то там на 1% може десь приблизно лідирувати Гарріс. Тобто ви скидаєтесь на те, що враховуючи те, що більше демократів вже проголосувало, тобто в сам день 5 листопада їх буде менше,
менше на дільницях, і це дасть можливість тому ж таки Трампу виграти. Ви так це ставите? Ну, якщо не буде, якщо уже проголосували багато демократів, а це хороша Гарріса, ну, він вибрав. Говорять, що зараз, що ми не знаємо, і це завжди так з соцопросами, з соціологією, о тому, що ми не знаємо, коли вони спрашивають, за кого ви збираєте проголосувати, ми знаємо, що різниця між ними не більша. Але насправді, а куди ми знаємо, хто буде проголосувати на кінець? Тобто ви говорите, так, я люблю цього кандидата. Ну, якщо ви будете сидіти вдома, яка різниця, що ви любите цього кандидата? Як ми можемо дійсно... Чи можна говорити, що трампісти активніші за демократів? Да, вони були активні. Рішучіші такі. Ну, проблема в тому, що є багато з них, які його люблять, які ніколи не проголосували. Із цього вероятність, що вони будуть перший раз в житті приходити і проголосувати, ніжі. Те, які проголосують кожен раз на всіх виборах, це чоловік, який ми знаємо, що дуже висока вероятність, що він буде цей раз теж проголосувати. І демократична партія в цьому сенсі сильніша, ніж республіканська партія. Ну, давайте ще додамо трошечки інформації якраз з приводу виборів, тому що ми говоримо тільки про Камалу Гарріс і Дональда Трампа, але все одно в виборах беруть участь ще інші кандидати. Отже, окрім головних кандидатів Камали Гарріс та Дональда Трампа, у виборах президента США беруть участь і третя сила або незалежні особи. Загалом у бюлетені будуть прізвища 5 кандидатів. Камала Гарріс 60 років, демократична партія, віцепрезидентка США Дональд Трамп 78 років, республіканська партія 45 років. Президент США. Так само ще Чейз Олівер, йому 39 років від лібералістичної партії лібертаріанців. Спочатку планували підтримати Трампа, але згодом обрали Олівера. Він балотувався в Сенат Джорджії у 2020 році, але тоді він набрав лише 2% голосів. Крім цього, давайте познайомимося з рештою кандидатів на президентство. Так, Джил Стайн, 74 роки йому, це партія зелених, балотувався у 2016 році, але пропустила вибори 2020 року. Звинувачує демократів у зраді обіцянок щодо змін клімату, а республіканців у тому, що вони навіть не обіцяють цим боротися. Корнел Вест, 71 рік, політичний активіст, філософ і науковець, намагається привабити більше прогресивних виборців, які схиляються до демократії. Багато імен, які, ну, направду, перший раз чуємо, пане Джейсоне, так, Джил Стайн, Корнел Вест, Чейз Олівер. І, як я розумію, це якраз таки кандидати на те, аби допомогти у другому турі комусь із двох основних кандидатів, Камала Гарріс та Трамп. Чи можете ви зараз прогнозувати, от чотири кандидати, які не пройдуть далі, вони кому допоможуть більше, Камалі Гарріс чи Дональду Трампу? Оба ці кандидати, вони допомагають Трампу, тому що вони оба дуже ліві, тобто вони соціалісти. Вони обирають голоси у Гарріса. І це проблема. Із цього, я думаю, що для Гарріса огромний ризик, тому що є різниця всього, менше, ніж один пункт між Трампом і Гаррісом, навіть така мелка партія, як партія зелених, це, да, може забрати там, скажімо, 0.5% голосів, але це вже багато, коли різниця між головними кандидатами зовсім не більша. А от ви казали про те, що, ну, от найгірший рейтинг взагалі за весь час президентства Сполучених Штатів Америки мав Байден, другий – це Трамп, так? Так само ви казали про те, що Гарріс досить слабкою є і от навіть не може виграти, як ви вбачаєте, у Трампа. Ну, побачимо дійсно. А якщо брати історичну площину, чому так дійсно сталося, що от, ну, відбувалося те, що від демократів спочатку, ну, ми розуміємо, що був чинний президент Байден, потім він поступився пані Гарріс, а від республіканців знайшовся тільки Трамп. Чому так сталося? Чому, чи є, наприклад, якісь сильні гравці в Америці, які б дійсно, ну, в подальшому, не знаю, могли б показати нову велич цієї країни? Інтересний вопрос. І інтересно в тому, що в Америці багато об цьому говорять. Як це так, що у нас є Гарріс, який дійсно дуже слабий, а в той же саме время у нас Трамп, який більше, ніж половина країни, думає, що сумичечі. Тобто це не лічні варіанти. Сумичечі або слабак. В цьому випадку я можу об'яснити. Тобто в випадку Гарріса це було случайно. Як ви пам'ятаєте, кандидат на президентство – це був Джо Байден, який був сенатор, який 40 років, він був віце-президент при Обамі. І Гарріс, яка різниця? Тобто віце-президент нічого не робить. І за це не було важливо, що вона слабая. Но коли вже не було можливо продовжувати кампанію Байдена, тоді прийшлося поставити його в
його в його місті. І результат, що ми бачимо, що да, дійсно, не дуже хороший кандидат. І в случае Трампа це сложно об'яснити, але видно, що чоловік, який постійно говорить о речах, які простих людей розуміють. Тобто він ніколи не говорить о такі речі, які теоретичні речі, не говорить о будущем или других странах. О чем он говорит? Он говорит, что вот сейчас есть нелегальная иммиграция, я знаю, что это большая проблема, я собираюсь тогда построить стену с Мексико. И тогда больше не будет иммигрантов. И все думают, что это классно, потому что это ясно всем. Херес предлагал несколько дней назад новые налоги в Америке. Но будет ниже, полная система, очень сложная понимать. А что Трамп сказал? Его ответ? Я сейчас думаю, как мы можем действительно отменить все налоги в Америке. И, конечно, что будут главные новости? Что он будет отменить все налоги или ее система, которая сложная и никто не понимает? Это популизм, правда? Это жесткая популизм. А на кого это працює? Люди с высшей освітою, люди, які мають професорські якісь статуси, кандидатства и так далее, вони вірять в це? Так нет, больше нижнее образование. То есть те, которые не учились, они больше верят Трампа, чем те, которые учились. Потому что это... Всі розуміють, що буде налоги. Це просто невозможно, що не буде налоги. Но только те, які думають, що да, прекрасно. Ну, якщо навіть не вийде і буде половина, тоді це теж добре. Я не проти. І за це люди голосують за його, із того, що вони просто люблять його риторику, люблять його популізм. А наскільки взагалі оцей популізм впливає на американське суспільство? І наскільки американське суспільство любить цей популізм? Ви зазначили дійсно, що пан Трамп зараз має такі рейтинги, тому що американці люблять прості рішення. Але тим не менше, якщо брати електорат американський, хто там більше представлений? Це люди з вищою освітою, це люди з нижчою освітою. Що наразі головний, так би мовити, виборець-американець, середньостатистичний. Хто він зараз? Те, які підтримують Трампа, це більше білі люди з нижчим образуванням. Те, які отримують менші зарплати. Чому це важливо? Тому що вони те, які чувствують інфляцію більше. Вони те, які чувствують, що знайти роботу складніше, і це більше іммігрантів зараз. Наприклад, в заводі. Те, які є вищі образовані, не працюють в заводі, і за це вони не чувствують, що є багато нелегальних іммігрантів. А те, які працюють в заводі, вони чувствують це, і за це вони розуміють його. І наскільки він говорить на дуже простий язик. Даже буває, що не розуміють, що він говорить, але він щось говорить, який розумієш смисл, общий смисл, що я буду вас захищати, те, які в Білому домі зараз, вони виноваты из-за того, что у нас нет места работы. Они виноваты, и я буду вас защищать. Я ваш представитель перед ними. И они хотят кого-то, который готов бороться за них. И они думают, что этот человек, они врут, они верят в него, думают, что, ну хорошо, он мой адвокат будет. Ми розуміємо, що не лише в Україні стежать за перебігом цих виборів. Дуже уважно за ними стежать і в Кремлі, в Російській Федерації. Путін не піде на переговори незалежно від результатів виборів у США. Про це пише CNN, посилаючись на експерта з питань російської зовнішньої політики Томаса Грема. В матеріалі зазначають, що за будь-якого потенційного президента Путін буде намагатися використати те, що він вважає політичною дисфункцією в США, а також тріщини в західній єдності. Ну, і також аналітики пояснюють, що масштаби війни занадто великі для простих переговорів між Москвою і Києвом. Каже, насправді, це набагато ширший конфлікт, незалежно від того, хто переможе у боротьбі за Білий Дім. Війна триватиме, можливо, з меншою інтенсивністю, але ще довго. Ну і у січні цього року Путін заявив, що для його країни нібито краще, щоб наступним президентом Сполучених Штатів Америки став Джо Байден, а не Дональд Трамп. Диктатор тоді пояснив, чинний голова Білого Дому – людина досвідченіша, він прогнозований, ба більше політик старої формації. Але додав, Путін і його режим працюватиме з будь-яким лідером США. Варто також додати, що тоді Владимир Путін пробував якось жартувати, вказуючи на те, що Джо Байден – дорослий чоловік і вже не такий спроможний ухвалювати якісь правильні рішення. Зараз дуже багато заяв із Кремля лунає в бік того чи іншого кандидата. І ось на днях Дмитрий Медведєв, колишній президент так званої Російської Федерації, сказав, що якщо Дональд Трамп виграє ці вибори, він ризикує повторити долю Джона Кеннеді, якого у 1963 році застрелили. Чи можуть такі заяви скептичні і які, ну, відверто кажучи, навіть з гумористичної точки зору дурно пахнуть, пане Джейсона, якось змінити позицію Дональда Трампа, який, я хочу нагадати,
партій свого часу називав Владиміра Путіна своїм другом. Да. Вот, есть такой. Дональд Трамп, это и я сам даже не понимаю это. Но он действительно обожает Путина. Это видно. Даже, смотрите, когда они встречались, это очень странно. Это очень сложно для меня объяснить. И я спросил тех, которые работают с Трампом. Ну, действительно, что с ним? Почему так? Я думаю, что Дональд Трамп действительно верит в этот имидж Путина, который был до войны. Помните, имидж как сильный мужик, который готов защищать, не беспокоит о ничем, что он там руководит, все его уважают. Он любит это. Действительно, в голове Трампа это лидерство. Это значит, что он серьезный. И если даже те, которые работали с Трампом лет 40 назад, говорят, что в то время много инвестментов, которые он получил, это было как раз из мафии, российской мафии в Нью-Йорке. И это известно, это уже писало достаточно много об этом. Из этого, я думаю, что для него, что значит как настоящий лидер, это типа те, которые в мафии, босс мафии. И это для его серьезный лидер. Тогда, значит, если вы любите боссов мафии, да, да, Путин действительно похож на этого. Из этого, я думаю, что из этого он любит его. Но это очень странно для меня понимать, как он может так думать и как он может стать такой популярным в Америке, если он такой, я бы сказал, некрасиво выступает. Ну, действительно, как какой-то хулиган, не как нормальный человек. Ну, враховуючи, дійсно, що ми не можемо розуміти, що буде, коли, якщо буде президентом Сполучених Штатів Америки пан Трамп, але тим не менш, наскільки в подальшому, як взагалі працює ця система? Республіканська партія, президент. Наскільки, наприклад, республіканська партія може трошечки гасити певні, не знаю, наміри того самого Трампа і впливати на подальшу політику, навіть якщо президентом буде Трамп? Я думаю, что это, ну, что важно здесь, что американцы первым не знают, что Медведев сказал, например, не знают, что другие страны говорят, потому что это просто почти никогда новости в Америке. Просто американцы не в курсе, что происходит. И тем более, я думаю, что им не так важно, что происходит за границей. Опять, американцы голосуют за их интересы. То есть, если бы Медведев что-то сказал о инфляции, тогда, может быть, это было бы весьма. Но для обычного американца, какая разница, что какой-то бывший президент России сказал. Они даже не знают, кто он такой. Вообще не понимают, кто он. Из этого, я думаю, что самое главное, и что будет решать, кто выиграет, это будет это экономические вопросы. Тот кандидат, который был лучшей рекомендацией, лучший план на экономике, это влияет больше всего на избирателей в Америке. Ну, і, зрештою, ще хочеться конкретизувати. Навіть, дивіться, давайте так, наскільки в подальшому, ще раз конкретизує, сильно співпрацює президент зі своєю партією, наскільки партія впливає на рішення президента? Отак от. Вона може переломити, наприклад, якщо, знову ж таки, в Трампа з'являється якась там думка своя, як треба вирішити питання, наприклад, в тій самій Україні, так? Чи може, наприклад, партія стати на заваді і сказати, дивіться, ми розуміємо, що ви є президентом, але, тим не менш, в нас трошечки інше бачення цієї ситуації. Чи ні? Чи це одностайна позиція вже президента, який в подальшому всю свою політику реалізує таким чином, яким хоче, і він не покладається на свою партію? Ну, президент, он глав партії, это первым. Так. То есть, он, на самом деле, его позиція, это официальная позиція партії. Но, как конгрессмены, сенаторы будут голосовать, это их решение. Конечно, есть в партии, в конгрессе, в сенате, есть глав партии, и он влияет на их. Это важно, что они голосуют, как партия хочет, что они проголосовали. Но, все равно, есть те, которые в республиканской партии, которые очень сильно поддерживает Украине. Они сказали, что они собираются помочь Украине по-любому, без разницы, кто станет президентом. Из этого я знаю, что да, в партии, конечно, есть те, которые понимают, что Трамп не знает все ответы. Но есть тоже много конгрессменов, которые им не так важны такие вопросы, как Украина. И они будут проголосовать, как Трамп хочет, потому что им, на самом деле, без разницы, что дальше. Они хотят сделать так, чтобы Трамп был доволен. И если Трамп доволен, значит, республиканская партия будет инвестировать больше в их кампанию, когда они будут баллотироваться на следующий раз. Из этого это просто сложно. Но я знаю, что для Украины есть еще поддержка, и сильная поддержка, и в республиканской партии, как и в демократической партии. Это невозможно сказать, что есть проукраинская партия и пророссийская партия. Это просто не так. Но глав республиканской партии, если будет Дональд Трамп, да, конечно, он контролирует, что дальше будет.
А ваше ставлення до Ілона Маска, тому що ми розуміємо, що це наразі людина Трампа, так? Наскільки так само Ілон Маск є популістичною людиною, наскільки він є людиною слова і діла, і наскільки він буде впливати в подальшому на все те, що відбувається в Америці? От думку пана Джейсона дізнаємося так, через миттєвостей, тому що до нас долучається наступний гість онлайн. Руслан Пахомов, експерт з державних трансформацій, керуючий партнер Forsego Україна. Пане Руслане, мої вітання, слава Україні! Вітаю, героям слава! Ну, ось такі новини. В Україні розробили нову концепцію стратегії судової реформи на 2024-2027 роки, оскільки дія попередньої завершилася в 2023 році. Про це Інтерфаксу повідомила заступниця керівника Офісу президента Ірина Мудра. Затвердження концепції заплановано до кінця цього року. Документ вже надіслано всім дотичним органам та організаціям. Далі буде публічне обговорення. Вона також зазначила, що одним із пріоритетів для неї є заповнення вакансій суддів. Давайте почуємо. Я відповідаю за впровадження судової реформи. У нас є низка зобов'язань, які ми взяли на себе перед міжнародними партнерами. Це і зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом і в рамках Ukraine Facility з Євросоюзом, двосторонніх угод з іншими партнерами. Це також наша співпраця з послами Великої Сімки, які теж дають свої рекомендації. Тим часом українцям презентували нову концепцію електронного суду. Проєкт розроблено за підтримки УСАД. Він забезпечить автоматизацію процесів обміну інформації в органах і установах системи правосуддя, а також спростить громадянам доступ до правосуддя. До обговорення концепції були залучені представники судової влади, Комітет з питань правової політики, Мінцифри, Офіс Генерального прокурора, НАБУ та представників адвокатської спільноти. Ну і результати судової та антикорупційної реформи отримали найнижчу оцінку. Про це свідчать результати опитування, проведеного групою «Рейтинг» на замовлення консультативної місії Європейського Союзу. Мова йде про 73% та 84% незадоволених. Найнижчий рівень довіри до судової влади – лише 25% українців висловлюють довіру, а 72% – навпаки. Отже, з огляду на інформацію, яку почули, пане Руслане, от про ці реформи, так, мали якусь стратегію, до 23-го року закінчилася якась умовна реформа. Зараз маємо наступний план. Тому хотів би вас запитати, а чим закінчилася попередня? Виходить, якщо такий рівень незадоволених, взагалі не відбулася якась реформа? Взагалі не впоралися із нею? Чи все ж таки тут має місце якесь суб'єктивне рішення, суб'єктивна думка респондентів, які от чомусь не вподобали цю реформу? Треба зазначити, що в Україні зараз реформа, судова реформа, вона триває взагалі з 2015 року. І є Європейська бізнес-асоціація, яка щороку вимірює стан реалізації цієї реформи. І треба сказати, що в 2023 році з 5 балів ця реформа набрала 2,73. І в 2024 році опитування щойно пройшло, і ми зараз побачимо, які це результати. Але треба сказати, що з року в рік потроху цей показник все ж таки зростає. Наша команда дійсно, вона так само, як і суспільство, бачить, що найбільші проблеми, які ідентифікує суспільство, це проблеми з корупцією, це проблеми довіри до судової влади, до правоохоронних органів, до роботи Офісу Генерального прокурора. Тому ми свою діяльність якраз на цьому концентруємо. І дійсно, от, як ви зазначили, минулого тижня відбулися публічні обговорення вже концепції нового електронного суду. Відповідно до цієї концепції будуть автоматизовані процеси, будуть запроваджені шаблони, буде впроваджено централізований електронний розподіл справ, що має дуже якісно вплинути саме на рівень довіри суспільства до роботи судової влади. Поміж іншому, ми також для того, щоб підняти ефективність і швидкість роботи судової влади, концентруємо роботу також на впровадженнях технологій штучного інтелекту. Говорячи про штучний інтелект в електронному суді, ми маємо на увазі генерацію документів, ми маємо на увазі перевірку документів на помилки, а також створення асистента, чат-бота-асистента на базі штучного інтелекту, який зможе і користувачам допомогти, як системою працювати, і базову правову допомогу надати. А чат-бот де? Я перепрошую, пане Руслане, чат-бот в Телеграмі чи де?
Це буде бот в самій системі, в електронному суді, який пропонується. Я подумав, невже, тобто можна буде зайти на сайт електронного суду, і там ні, звичайно, не в Телеграмі. Пане Руслане, якщо дозволите, да, головне, що ми хочемо об'єднати якраз електронний суд з тою системою управління електронним кримінальним провадженням, яка зараз розробляється в офісі генерального прокурора і має об'єднати всі правоохоронні органи навколо найбільшого процесу, навколо кримінального процесу. І якщо ми зможемо об'єднати дві системи електронного суду і електронного кримінального провадження, то, по-перше, це спростить і зробить прозорим всі процеси в кримінальному провадженні. Це прискорить сам процес. І наразі це має дуже позитивно вплинути на той рівень довіри, який зараз є від суспільства до правоохоронних органів і до суду. Пане Руслане, з приводу рівня довіри, якщо говорити такою простою суспільною мовою, то мені так здається, що більше почали би, знову ж таки, українці довіряти суддям і судам взагалі, і нашим правоохоронним органам, якби вони бачили оці вироки. Тому що ми кожного разу говоримо про те, що десь там хтось його там спіймали на хабарі. Подальшому була якась судова справа, потім була якась там співпраця зі слідством, і потім людина зникла, нічого не зрозуміла, де вона, що вона, можливо, вона щось відшкодувала державі, але тим не менш, якимось чином все це заминається. От в мене в такому контексті два питання. Перше, дійсно, питання по реформі судовій, так? Чому в нас кожного разу починається якась реформа на кшталт судової реформи, ми не бачимо результату в подальшому, по-перше. І по-друге, чи можете ви пояснити, як юрист, як адвокат, яким, чому ж так зараз в Україні стається, що дійсно вироків дуже і дуже мало по тим навіть надгучним скандалам, які всі ми з вами обговорюємо кожного дня. Якщо в двох словах про реформу, то та реформа, яка почалася в 22-му році, вона фактично почалася з війною. І брак фінансування на 22-23 рік фактично не дозволяв їй бути реалізованою в ці періоди. І зараз ми стартуємо з нової точки для того, щоб ми ті технологічні надбання, які є актуальні на зараз, бо того ж штучного інтелекту в 22-му році в такому розвитку, як він є зараз, його тоді не було. От тому ми, власне, перезапускаємо цю реформу в 24-му році. Що стосується вироків і те, що ви кажете, що суспільство не бачить результату, то тут ми з вами погоджуємося. Тут треба розуміти, що ключові принципи, які ми закладаємо в такі реформи, це принцип верховенства права і принцип невідворотності відповідальності. І в усьому цьому має бути чесна і прозора комунікація з суспільством. Таким чином, на будь-якому етапі розслідування кримінального провадження по корупційним, наприклад, справам, треба чесно говорити, куди ми прийшли на цьому етапі, де ми зараз, коли ми передаємо кейс з правоохоронного органу до судового для розгляду в суді, і які результати судового розгляду. Наразі ви, певно, що знаєте, що судовий розгляд як в кримінальних справах, так і не в кримінальних, він триває досить тривалий час. Насправді це місяці, а інколи роки. І от одна з задач якраз електронного суду – це суттєво пришвидшити розгляд таких справ. Тобто, щоб такі справи тривали, відповідно, місяці, а може й тижні. Дуже цікава от ваша фраза про те, що за допомогою цієї діджиталізації вдасться електронним чином здійснювати розподіл справ, як я розумію. Виключається можливість ведення справи прокурором, який добре знає або в хороших відносинах із суддею, до прикладу, аби не було якоїсь корупційної складової. Але якраз таки той кейс, який і призвів до зміни очільника Офісу генпрокурора пана Костіна, який показував, що дуже багато прокурорів насправді є, по-перше, інвалідами де-юре, а по-друге, хабарниками. Нам вказує на те, що із там було більше 40 чи більше 50 цих прокурорів, я перепрошую, і лише один із них не був інвалідом. То я так розумію, що як би ти їх там не тасував, все рівно прокурор лишається той самий. І так само і з суддями, які нараховували пенсії за оновленими даними цих прокурорів, які присуджували собі, а присвоювали звання інваліда, почесне, так звиняться. Що це змінить, якщо ми будемо тасувати ці справи, тасувати лінію захисту прокурорів або обвинувачення, так, і суддів, якщо на місці лишаються ті самі хабарники і на місці лишаються ті самі інваліди, вибачте?
Тут є хороша концепція. По-перше, варто зазначити, що там, де в Україні приходять технології, там зникає корупція. І це те, на що ми ставимо в основному. Ми вважаємо, що якщо авторозподіл в суді буде здійснюватися за екстериторіальним принципом, наприклад, коли у нас є позивач у Львівській області, відповідач Хмельницький, а розглядає випадковий суддя в Сумській, то знайти такого суддю для того, щоб з ним домовитися, буде неможливо, на наш погляд. Ви змушуєте прокурорів багато їздити по країні тепер, пане Руслане, я зрозумів. От, головне, щоб наше суспільство було задоволене такими реформами. І для цього ми робимо. Бо зараз треба відновлювати довіру суспільства до держави і до центральних інститутів. Що хочеться з цього приводу, якраз довіри до суспільства, ми пам'ятаємо, що минулого тижня Верховна Рада прийняла в першому читанні проєкт бюджету на 2025 рік. Якщо говорити, не буду зараз зачитувати всі дані, але тим не менш, наші можновладці кажуть про те, що це бюджет оборони. Але тим не менш, якщо подивитися по цифрам, там чимала кількість підвищення і зарплатні, і тому подібне. Якраз мова йде і про судову систему, і про такі, можна сказати, каральні органи влади. Тим не менш, ви зазначили про те, що от судова реформа, яка розпочалася в 2022 році, вона тоді не розпочалася ефективно, тому що на неї не було виділено потрібних коштів. Знаєте, якщо це почути українському суспільству, вони скажуть, та господи, скільки ще потрібно тих коштів, і знову ж таки, на ту судову реформу, щоб ті суди правильно запрацювали. Поясніть, розтлумачте, будь ласка, наскільки дійсно потрібно коштів для реформи судової, чи потягне це український бюджет, чи закладено це в українському бюджеті на 2025 рік? Це перше питання. І друге питання, так само ще Єврокомісія засідала минулому тижні, і вона, зокрема, зазначила, що окрім взагалі всієї там судової системи і тому подібне, хотілося б ще реформувати Нацполіцію та ДБР. Що не так з Нацполіцією і ДБР? Якщо говорити про наш бюджет, да, ви дійсно правильно зазначаєте, що насправді досить песимістичні цифри ми отримуємо і щодо курсу долара, і щодо інфляції, і зниження ВВП, яке планується в порівнянні з цим навіть роком і з попередніми також. І якщо говорити про закладені гроші на реформу судової системи, то тут варто сказати, що в більшості судова система, вона реформується за донорські гроші, це грантові гроші. Тому тут, в принципі, навантаження на державний бюджет фактично ніякого і не відбувається. Що стосується реформування більшості інших органів, то насправді і розвиток, і розбудова інформаційних систем в тих органах так само вона здійснюється за рахунок все ж таки не державного бюджету, а за рахунок грантових коштів, за рахунок допомоги тої ж Єврокомісії, про яку ви згадали. Оце важливо було почути. Дякуємо, пане Руслане. Як ми розуміємо, це одна із складових нашого такого невпинного руху в напрямку європейської родини і загалом в напрямку цивілізації, так, подалі від цієї Російської Федерації. Дякуємо вам за цю роботу і на цьому ґрунті. Руслан Пахомов, експерт з державних трансформацій, керуючий партнер Forsego Ukraine, сьогодні з нами спілкувався. Повертаємося до студії. Тут принагідно дякуємо нашим глядачам за те, що залишаєтеся разом з нами. І будете слухати, як я розумію, про що будемо далі говорити. А говоримо далі про Сполучені Штати Америки, тому що тут у нас у студії Джейсон Джей Смарт, це американський політолог. Ну і дуже турбує нас, якими будуть результати виборів у Сполучених Штатах Америки, тому що це наш стратегічний союзник. Від них багато вже чого залежить, на щастя або на жаль. Якщо на виборах у США переможе Дональд Трамп, то ЄС буде змушений переглянути свою допомогу для України. Про це заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. За його словами, ЄС не зможе самотужки нести тягар війни, якщо американці переключаться на мир. Тож Європі також доведеться адаптуватися. Давайте почуємо Орбана. Ми у Європі повинні усвідомити, що якщо в Америці буде президент, який виступає за мир, у що я не тільки вірю, але й читаю цифри, якщо станеться те, чого ми очікуємо, і Америка стане мирною, тоді Європа не може залишатися провоєнною. Ну і тим часом Трамп обіцяв запровадити мита у 100-200% на товари з країн ЄС у разі перемоги на своїх виборах. Таку заяву він зробив під час виступу перед виборцями. Каже, країни Європейського Союзу такі ж погані, як і Китай. Вони не приймають американські товари, зате продають їх, зате продають у Сполучених Штатах свої. Пане Джейсон, давайте так. Наприклад, якщо знову ж таки президентом стане пан Трамп,
Трамп. Як ви вбачаєте в подальшому, враховуючи всі ці його заяви, співпрацю з Європейським Союзом? Чи може бути це популістична заява про 100-200% для мита? Чи дійсно Трамп може діяти саме так? Як і завжди, я думаю, що Дональд Трамп, у нього немає позиції, а нічого. А якщо він виграє, то там подивимося далі, що буде. Ну, ми бачили, коли він був президентом останній раз, він дійсно жалувався дуже часто, що ми слишком багато грошей тратимо на безпеку Європі. А він сказав, що європейці повинні самі розбиратися з безпеки Європі. І ми, я думаю, що дуже висока вірятність, що Трамп би сказав теж саме цей раз. Тобто він дійсно думає, що всі ці проблеми тут, в Європі, це не касається Сполучених Штатів. Ну і ще до того питання, яке я ставила вам перед нашим включенням, експерта з приводу пана Ілона Маска. Яким чином він може впливати на всю цю гру так само, ну і на розподіл сил в світі? Ілон Маск в Америці, звісно, звізда, як і везде, і він дуже популярний. Є те, які дійсно його люблять. І з цього я думаю, що це як любая звізда. Він просто пользує його звісність допомогти Трампу. Звісно, він теж владець Твіттера, і це теж влияє. Твіттер є влияння в Америці. Ну що, дійсно, всі журналісти пользують Твіттер, всі політики пользують Твіттер. І з цього він теж може використовувати це. І на останнє час багато людей, які пользують Твіттер, кажуть, що менший контент є у Україні, наприклад. Менший контент є у Харрісі. І більше є у Трампі. Я думаю, що це можливо, що да, Ілон Маск там грається алгоритмами, щоб контент, який більш вигідний для Трампа, був везде. Пане Джейсоне, наскільки важливо для Трампа зараз, наразі, перемога у цих виборах? Повертаючись до історії 2021 року і штурму Капітолію, ми пам'ятаємо про те, що зараз Трамп є фігурантом багатьох кримінальних справ у Сполучених Штатах Америки. Що буде, якщо він не стане президентом? Що з його життям буде? Це дуже цікаво, що далі буде. Я думаю, що є можливість, що він буде визвати всіх і призвати всіх, йти на якийсь протест. Я не думаю, що він буде питатися, як він зробив 4 роки назад, устроїть якусь революцію. Але я думаю, що якийсь протест – це можливо. І проблема в тому, що я не знаю, якщо він дійсно може навіть контролювати всіх його избирателів. Є те, які вірять, що він сказав, що він вже 2 роки сказав, що він збирається украсти цих виборів. І якщо ти повторюєш це 2 роки, є те, звісно, в обществі, яке вірить це. І коли навіть якщо буде день після виборів сказав, ну, я програв, все нормально, і буде те, які не вірять його. Думаю, що ні, заставлю його це сказати. На самом деле, вони украдають ці вибори. І Бог знає, що далі хтось буде зробити. Враховуючи більш помірковану, зрештою, політику Гарріс, так, якщо Гарріс буде президенткою Сполучених Штатів Америки, наскільки це, знову ж таки, повпливає на розподіл світового лідерства і чи буде дійсно лідером Сполучених Штатів Америки? Я думаю, що це буде слабо, як зараз і Байденом. А як ви бачили, Байден був не дуже активний по питанням міжнародних відносин. І це просто для нього не було зовсім цікаво. І дуже странно, тому що коли він був віце-президентом, як ви пам'ятаєте, він часто сюди їздив. Він був в Києві кілька разів. А цей раз, він навіть, наскільки я зрозумів, не хотів сюди їздити взагалі. І з цього щось змінилося з Байденом. Але я думаю, що Харріс, вона буде теж саме. Тобто я не очікую, що вона буде дуже активна. А міжнародна політика точно не її тема. Вона дуже мало говорить про НАТО, дуже мало говорить про інших країнах. Тому що її кар'єра, вона була прокурором, і потім вона була віце-президентом. Але вона ніколи не була чоловіком, який працювала в сфері міжнародних політик. І з цього я очікую, що це буде слабе лідерство від нього. Тим не менш, будемо продовжувати стежити за цією історією. Знову ж таки, хочу зауважити, дуже важлива для нас справа – це вибори в Сполучених Штатах Америки. І оці от кілька днів, які попереду, максимально насиченими обіцяють бути. Ну, з вашою допомогою стараємося розбиратися, пана Джейсона. Джейсон Джей Смарт, американський політолог, з нами сьогодні спілкувався.